Наша хата сама крайня, сама перша, завжди майорить прапор, тут завжди зустрічає всіх. І це наше родинне гніздо, наше подвір'я, наш будинок, в якому виросла я, виросли мої діти. І вони звідси пішли на фронт захищати, і ми тут їх завжди чекаємо. Наталія Марінкіна – мама 5 синів. Двоє з них – Назар та Павло – воюють на Херсонському та Запорізькому напрямках. Наймолодший син Наталії Володимир зараз на контрактній службі у Чорткові. Що не тільки з Назарком спілкувалася, каже, що трошки сусіди притихли, примерзли трошки. А вас що? У нас таке саме, мабуть. Тоже примерзли? Ясно. Да. Щоб вони там вже примерзли добре. Добре, мій хороший, давай. Все, люблю, цілую. Пока. Назар Марінкін каже, старшим братом Павлом не бачився ще від початку повномасштабного вторгнення. Він пішов на навчання резервістів на місяць швидше і... Якраз мали закінчуватися його навчання, він мав приїхати додому, але почалось повномасштабне вторгнення, і він пішов до самий перший ще з 2014 року. Можливо, він надихнув на те, щоб також дав якийсь такий поштовх на то. Жінка розповідає, щоб відволіктись, займається волонтерством у Крутнівській школі, де працює директоркою. Зразу ж ми організували плетіння сіток, тому що в нас був досвід. Досвід був ще до того, так як Павлік мій вже був по контракту служив, коли на Донецьку була війна, то ми тоді помаленьку і треба було, то ми плели сітки. Вже досвід був і ми організувалися, зразу плели сітки. Збирали продукти. Я хвилююся, звичайно, кожна мама хвилюється, молиться, але я... От собі ще від початку я собі взяла таке, що я от знаю, що все буде добре. І оце в мене така мантра – все буде добре, і все. Я, хай мені там щось кажуть, щось там, я розумію, вони присилають, і обстрілюють, і поранені є, і все. Але я ніколи не плачу, ой, Боже ж мій, що то там таке, ні. І я от від 24 лютого, я от з тим, що все буде добре, я з тим живу. Це мене тримає. Наталія Марінкіна каже, боротьба за Україну для її родини триває ще відтоді, як у 1940 році її дідуся, бабусю та їхніх дітей репресували та відправили на Урал. Дідуся Захара визнали ворогом народу, він помер у таборах. А бабусі Мотрі з синами та донькою вдалося повернутися на батьківщину в Чорний ліс. Тут збудували хату, де сім'я живе і тепер. Удома Наталя зберігає усі сімейні фото. Жінка каже, так відчуває присутність синів. Це фотографія, коли Назарко приїжджав у відпустку восени, якраз він був, і ми вже в Тернополі на вокзалі його провожали. Це його дівчина, яка чекає його. Наша сімейна традиція – завжди збиратися в колі сім'ї. Як казав мій швагро, як тільки вони приїдуть, ми накриємо стіл на весь сад і скличемо всіх сусідів і всю рідню, і будемо радісно святкувати перемогу і їхнє повернення. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.